З 20-хвилинним запізненням без мера міста 21 із 36 народних обранців розпочали роботу 52-ї сесії. Традиційно насамперед внесли зміни до бюджету міста. Цього разу вони були викликані реорганізацією стоматологічної поліклініки. Секретар міськради пояснила, що цього року і у кілька найближчих заклад отримуватиме фінансову підтримку з міського бюджету. Вартість, яку ми пропонуємо на теперішній час закласти в бюджеті на акти виконаних робіт, це 3 мільйони гривень на рік, на 10 місяців, перепрошую, з 1 березня 3 мільйони гривень на 2018 рік. Коли буде тривати сам процес вже обслуговування пільгової категорії безкоштовна, непільгової, згідно встановлених тарифів, за перші 2-3 місяці ми отримуємо якусь картину, яке це співвідношення, і, можливо, відкоригуємо цю суму, якщо вона буде недостатньою. Ще раз торкнулись медичної теми під час обговорення питання внесення змін до штатного розпису центральної районної лікарні. Головний лікар попросив додати ставку лікаря-стоматолога і медсестри у відділення профілактики, оскільки тепер ці послуги вже не надаватиме стоматологічна поліклініка. А також перепрофілювати 5 урологічних ліжок на травматологічні у хірургічному відділенні. Для цього потрібен лікар-ортопед-травматолог. Такий спеціаліст, за словами Ірини Сущенко, є. Медик звернувся до очільника міста і обіцяє за короткий термін створити у Покровську відділення, яке буде на рівні відомого в області Єнакіївського. Для цього необхідно буде розглянути і вирішити питання забезпечення зовсім нового рівня медичного обладнання, що буде використовуватись в хірургії. Вартість його, навіть якщо ми будемо придбати його не новим, це около мільйона гривень. Якщо це буде нове обладнання, це близько 3 мільйонів гривень. Але в такому випадку протягом наступних 2-3 років він гарантує виведення надання травматологічної допомоги до рівня, там, якої було в минулому в Єнакіївському травматологічному відділенні. Тобто це такого високого рівня професіонал. Більше того, триває робота над проектом прибудови до будівлі ЦРЛ, де можна було б розмістити травматологію. Її створення необхідне для того, аби наша ЦРЛ отримала статус закладу інтенсивного лікування у госпітальному окрузі. Один із депутатів-медиків Геннадій Паніотов зауважив, що таке відділення безперспективне, зважаючи на наявність сусіднього Мирноградського, і висловив ряд звинувачень на адресу Сергія Шутька. На сьогоднішній день на Сергія Леонідовича возбуждено 5 уголовних діл. 5. Ревізії Держаудитслужби України, яка була проведена в декабрі місяці, виявлені нарушення і розхищення. Дозвольте я закінчу. Ревізії Держаудитслужби виявлено нарушення в. Вам цікаво відповісти на ці питання? Я дам вам можливість відповісти. Да. Значить, ревізії Держаудитслужби виявлено нарушення в розходуванні бюджетних средств на 718 тисяч гривень. Цієї ж ревізії подтверждено и выявлено наличие подснежников и незаконно выплаченной заработной платы. Так вот, что касается сегодняшней именно повестки дня, что интересно, одним из таких подснежников это был врач-уролог, по причине которого, которому выплачивала заработная плата, но ни дня человек на работе не работал в больнице. У відповідь Сергій Леонідович розповів про необхідність оперування травматологічних хворих саме у Покровську та розповів, де зараз перебуває лікар-уролог, який певний час працював у місті. Уролог, который у нас был до этого, он и уехал. Он сейчас заведующий урологическим отделением Краматорский, доцент кафедры. Конечно, у него было больше оборот коек, у него больше было пациентов, поэтому, так сказать, койка была работаем. Сейчас у нас этого нет. Сейчас появляется другой специалист, мы под него переключили. А по поводу оказания травматической помощи, у нас в реанимации находится пациентка, значит, с переломом кости таза, которую нам приходилось привозить военного хирурга, травматолога из Димитрова, для того, чтобы на месте в реанимации провели определенные манипуляции. Висловили за створення травматологічного відділення і ще кілька присутніх. Зрештою, при одному голосі проти рішення ухвалили. Затвердили депутати і подовження делегування обласному екологічному фонду повноважень на визначення замовника виконання робіт. Мова йде про реконструкцію парку «Ювілейний». Частину робіт профінансує і місто. Нам необхідно з міського бюджету співфінансування на ті роботи, які не можуть бути проведені з екологічного фонду. Це
це інтернет, це оповіщення. Ми плануємо доробити коригування проектної документації та оголошувати тендер. І відкриття парку ювілейний відбудеться до Дня міста цього року. Хоча, нагадаю, Павло Жебрівський анонсував відкриття парку до Дня Європи в травні. Запропонували депутатам надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для загального користування навпроти універмагу «Покровськ». На клумбах, де сьогодні красуються троянди, планують встановити заправку для електромобілів. Але це рішення депутати не підтримали. Вже після засідання секретар міськради повідомила, що винесуть його на голосування ще раз. Оформление земельного участка необходимо для того, чтобы предприниматели, активно желающие размещать малые архитектурные формы, не имели возможности на землях городского совета. Я думаю, что на следующее пленарное заседание мы вынесем повторно этот вопрос, и он будет воспринят депутатами правильно. Я так понимаю, что испугало слово «заправка». Затвердили депутати сьогодні положення про громадський бюджет. На цей рік він складе 2 мільйони гривень. Положення про управління сім'ї, молоді та спорту, а також новий список суду присяжних.